Талібан наступає. Скільки часу радикалам знадобиться, щоб повністю захопити Афганістан? Коли у світі з'явиться новий Осама Бін Ладен? І чи варто Україні вже непокоїтися через ісламістів? Переповнені червоні хідники. Цьогоріч коронавірус вже не став на заваді Каннському кінофестивалю. Це програма «Час за Грінвічем», я і ведучий Михайло Прудник. Разом обговорюємо найголовніші події, що трапилися у світі упродовж тижня, та спробуємо проаналізувати, які наслідки вони матимуть для України. Починаємо. Афганістан знову стає гарячим осередком у світі. Після виведення американських та німецьких військ різко активізувався радикальний рух «Талібан». Не чекаючи повного виведення, бойовики одне за одним захоплюють цілі міста, а то й провінції. За різними підрахунками, нині вони контролюють від 50 до 80% території Афганістану. І якщо так далі триватиме, то за кілька місяців заволодіють територією всієї країни. Урядові війська не бажають воювати з Талібаном і поступаються своїми позиціями. Місцеве населення для самооборони озброюється автоматами, а інші намагаються втекти до сусідніх країн. За 20 років американці так і не змогли об'єднати країну. Нинішній президент Сполучених Штатів Джо Байден визнає, метою було зовсім інше. По-перше, ліквідувати терориста номер один Усама Бен Ладена, якому надали прихисток радикальні бойовики руху «Талібан». По-друге, зупинити поширення тероризму у світі. Однак останнє досягнення тепер під сумнівом, адже невідомо, які терени почне опановувати рух «Талібан», якщо оволодіє Афганістаном. Про складну ситуацію в регіоні розповість Нона Стефанова. 11 вересня 2001 року. Терористи ісламістського радикального угруповання «Аль-Каїда» захоплюють 4 пасажирські літаки. Два з них скеровують у вежі Всесвітнього торговельного центру у Нью-Йорку. Третій у Пентагон, Міністерство оборони США. Четвертий летів найімовірніше у Вашингтон. Ймовірна ціль – Білий дім чи Капітолій. Але упав у штаті Пенсильванія. У терактах гине майже 3 тисячі людей. Жертви з 90 держав світу. У відповідь на один із найбільших терактів в історії Сполучених Штатів і загалом світу президент Джордж Буш-молодший оголошує війну тероризму. І почати її обіцяє з Аль-Каїди. Насамперед знищити осередки цього угруповання в Афганістані. Там Аль-Каїда і її ватажок Усама Бін Ладен переховувалися під крилом у радикального руху «Талібан», що за кілька років після виведення радянських військ захопив владу в країні. 7 жовтня 2001 року американські війська увійшли до Афганістану. Операція «Нескорена свобода» вже за кілька тижнів принесла перші успіхи – повалення режиму талібів, які були при владі з 1996-го. Завдяки нашим військовим і нашим союзникам, а також сміливим воякам Афганістану, режиму талібів настає кінець. Талібан режим ізкаментуенен. Війна з тероризмом, проголошена Бушем, розпочала найдовшу війну в американській історії, перевершивши за тривалістю навіть війну у В'єтнамі. Вона триває майже 20 років і має символічно завершитися 11 вересня 2021-го, у 20-ту річницю кривавих терактів. Сполучені Штати десятиріччями втрачали у цій війні і життя сотень військових і багатомільярдні ресурси. Вивести війська з Афганістану, а також з Іраку, обіцяв іще президент Обама. Проте контингент із різних причин навпаки збільшувався. Спочатку нарощував сили і наступний президент Дональд Трамп, але саме за його каденції у лютому 2020-го Сполучені Штати підписали мирну угоду з Талібаном. Пентагон пообіцяв вивести війська в обмін на низку умов. Це мирні переговори радикалів Талібану з афганською владою, а також розрив зв'язків з Аль-Каїдою, Ісламською державою та іншими терористичними організаціями. Головна мета американців – не допустити, щоб Афганістан знову став базою для підготовки нападів
нападів на Сполучені Штати. Десятиліттями США і Талібан ворогували і не довіряли одне одному. Попередні переговори закінчувалися провалом. Нові зусилля стали можливими лише тоді, коли Талібан продемонстрував інтерес у встановленні миру, припиненні відносин із Аль-Каїдою та іншими терористичними угрупованнями. Також він визнав, що перемога військовим шляхом неможлива. Завершує виведення військ уже адміністрація Джо Байдена. На тепер Сполучені Штати повернули додому 90% свого контингенту. У Вашингтоні запевняють, вони виводять війська з країни, але не припиняють підтримувати Афганістан. У царинах безпеки, економіки, політики. Для охорони дипломатичної місії таки залишається кількасот військових. Ми були в цій війні 20 років. 20 років. Я зустрічався з афганською владою тут, у Білому домі, і думаю, що в них є потужності, щоб зберегти стабільний уряд. Але має бути більше переговорів. Щоправда, я занепокоєний тим, що вони повинні дати собі раду із внутрішніми проблемами, аби зберегти загальнонаціональну підтримку. Ми витратили багато часу, зусиль, багато ресурсів задля підвищення рівня і спроможностей афганських сил національної безпеки. Тепер їхня черга. Настав час для них захищати власний народ, свої території і суверенітет. Тепер це їхня робота. Позиції, які полишають американські військові, одразу намагаються захопити таліби. Тепер протистоїть їм лише афганська армія та сили національної безпеки. Без потужної підтримки міжнародних сил, особливо з повітря, військові уже втрачають регіон за регіоном. Новини із захоплених талібами міст суперечливі. Десь місцеве населення здається без бою і вітає радикалів. А десь захищається зі зброєю у руках чи тікає, адже мета талібів – відродити Ісламський Емірат Афганістан, встановлений ними 1996-го і скасований 2001-го із вторгненням військ США. Тепер на захоплених ними територіях Талібан знову встановлює закони шаріату, посилені власними доповненнями. Заборонені телебачення і кіно, музика і спорт. Чоловікам не можна голити бороди, у найгіршому становищі дівчата і жінки – їм не можна ані вчитися, ані працювати. За найменше порушення – жорстокі фізичні покарання, аж до смертної кари. Ймовірного повернення до влади талібів бояться жінки навіть у столиці – Кабулі. Мені тривожно. Якщо вони повернуться до Афганістану, ми втратимо усі права – навіть гуляти чи взагалі виходити з дому. Наступ талібів посилюється на півночі Афганістану. Армійцям доводиться тікати до сусіднього Таджикистану. Свою допомогу Душанбе вже пропонує Москва. На таджикській території вона має свою військову базу і, як стверджує американська розвідка, таємно озброює талібів. Хоча переконливих доказів цього поки що так і не оприлюднили. Також, за даними спецслужб США, чинний афганський уряд, що має підтримку Заходу, може впасти під тиском радикалів уже за півроку після виведення міжнародних військ. За умови, якщо афганській армії не вдасться самотужки відбити наступ талібів. Армійці вже планують контрнаступ. Я солдат національної армії і захищатиму свою батьківщину до останньої краплі крові. Я служу вже 5 років. І ніколи не здамся ворогові. Тим часом уряд Афганістану намагається відновити діалог з талібами. Першу зустріч із представниками радикалів провели в Ірані. Чи вдасться досягти домовленостей між двома силами – це відповіді на запитання, чи буде в Афганістані ще одна повномасштабна громадянська війна. Нонна Стефанова. Час за Гринвічем. Про складну ситуацію в Афганістані та які загрози для Азії та Європи може нести поширення радикального руху «Талібан», поговоримо з нашим гостем, експертом Українського інституту майбутнього, експертом з міжнародної політики, аналітиком Ілією Кусою. Нині він у нас у часі за Грінвічем. Вітаю. Вітаю. Яка нині ситуація в Афганістані? Скільки провінцій вже вдалося руху «Талібан» захопити? Які найближчим часом вони можуть захопити? І наскільки потужний нині є цей наступ? Ну, в цілому, захопили вони, щоб повністю брати, то лише одну провінцію. Це Бадгіс на кордоні з Туркменістаном, це північний захід. Це, якщо говорити про захоплення от всієї провінції разом з адміністративним центром. Тобто з обласним центром, як, щоб зрозуміліше було. Але є низка провінцій, в основному на півночі і північному сході, і на півдні, які от-от
можуть бути захоплені талібами. Це Тахар, Бадахшан, Вахан і на півдні Кандагар. Тобто там, де таліби завжди зберігали доволі сильну, ну, потужну присутність. І зараз вони, по суті, захопили там десь 80-90% сільської місцевості і залишаються лише адміністративний центр. Тобто, по суті, їхня тактика, вона виглядає наступним чином. Вони захоплюють провінцію, фермерські райони, провінційні, сільські, де в них сильна соціальна база і багато прихильників, і оточують адміністративний центр, якесь велике місто, де в них не така велика підтримка, і потім або беруть його в облогу, або захоплюють через переговори, через домовленості з місцевою владою. Як це сталося в Бадгісі, вони насправді місто захопили практично без бою. Тобто його здали місцева влада, оскільки вирішила, що воювати за нього не варто. А як місцева влада взагалі реагує в різних провінціях Афганістану? Чому поступається? Чому не намагається протистояти бойовикам? Ну, багато причин. Власне, одна з головних – це те, що люди деморалізовані. Наприклад, ну це ж, в принципі, та сама причина, за якою багато афганських військових, вони просто кидають зброю і тікають за кордон, або здають цілі бази і гарнізони, тому що вони не бачать сенсу воювати. З одного боку, ну там кілька якби пластів можна підняти, ну і це соціологія відображала останні кілька років, що перше, афганці, не всі афганці довіряють своєму уряду, дуже велика недовіра до центральної влади, вони її вважають корумпованою, неефективною. Це перше. Друге, не всі афганські провінції відчувають на собі присутність центральної влади. Насправді, влада в Кабулі, по великому рахунку, контролює лише Кабул, плюс кілька великих міст, найбільших, типу Мазарі-Шаріфа, і все. В інших провінціях їхня влада, ну, відносно, ну, номінальна. Тобто вона є, але це зазвичай, цей контроль, він зберігається на домовленостях з місцевими там олігархами, феодалами, які там, ну, просто, вони домовилися про те, що вони будуть лояльні до центру і за посередництва американців. І третя причина через те, що Талібан багато хто вважає більшими представниками Афганістану, ніж уряд. Тобто, по великому рахунку, це прозахідний уряд в Кабулі програв ідеологічну війну з талібами. Тому, відповідно, Талібан може... Тому дуже часто такі ситуації виникають, коли військовий гарнізон просто здається без бою, бо афганські військовослужбовці вважають, що краще з талібами домовитися, а не воювати і віддавати своє життя за уряд, який їм недоплачує, який корумпований, і як вони вважають, там вони співпрацюють з американцями, яких, до речі, в Афганістані багато хто вважає окупантами. А що з цього приводу думає адміністрація Білого Дому? Адже минуло 20 років, так, були проведені численні тренінги з найкращими фахівцями, фактично було вкладено в розбудову Афганістана, ну, трильйон доларів, такі величезні витрати, зараз вони залишають. Ну, хоча ми чули, що від адміністрації Джо Байдена, що ми вас будемо підтримувати і політично, і економічно, і гуманітарно, але як реагують на от такий наступ Талібану? Ну, в основному політичними деклараціями, тому що, ну, вони ніяк по-іншому реагувати не можуть, бо Сполученим Штатам дуже, ну, вкрай потрібно завершити виведення військ. Цей процес відбувається спокійно, за графіком, причому навіть з випередженням графіку. Сьогодні була інформація про те, що в адміністрації Байдена заявили, що, можливо, вони навіть виведуть всі війська не 11 вересня, а може ще раніше, 31 серпня. І зрозуміло, що це все завдяки їхнім домовленостям з талібами. Тому що частиною ж угоди з Талібаном було те, що таліби дозволяють американцям піти, вони не нападають на них, не чіпають їх. А в обмін на це американці, ну, теж якби сильно, скажімо так, не б'ють по талібах, не, наприклад, проводять нові військові операції або не здійснюють повітряні удари по їхнім позиціям. Тому між ними зберігається такий обережний і трохи дивний нейтралітет, який багатьом здається, що, мовляв, Байден кинув афганський уряд на призволяще. Ну, я думаю, що Сполучені Штати, звісно, ну, залишаться в афганській політиці, але в набагато більш обмеженій ролі. В ролі, можливо, постачальника гуманітарної допомоги, або дійсно вони будуть фінансувати, наприклад, деякі політичні проекти прозахідні там в Кабулі, скоріше за все, або окремих політиків, якщо вони взагалі залишаться в політичній системі Афганістану. І будуть, от зараз вони намагаються домовитися з регіональними країнами, з партнерами по НАТО, щоб вони залишилися там, наприклад, Туреччина, і, ну, хоча б втримала ситуацію в тому ж Кабулі. Ну, оскільки Штати не хочуть самі цим займатися, вони зараз намагаються делегувати ці функції комусь іншому. І, наскільки я розумію, ставка робиться зараз на Анкару.
А як на такий розвиток реагують сусідні країни – Пакистан, Іран, Узбекистан, Таджикистан? І, до слова, варто згадати, що Талібан уже контролює прикордонну заставу Шерхан-Бандар. Це лише за 170 кілометрів від таджикської столиці. Так. І це ключова точка для торгівлі між Іраном, Афганістаном і пострадянськими країнами. Фактично перекривається велика торгівельна артерія. Ну, дійсно, сусідні країни дуже занепокоєні тим, що відбувається. По-перше, вони не хочуть, щоб накрилася регіональна торгівля, від якої вони отримують прибутки, як і Афганістан. Для них це було б дуже неприємним моментом. По-друге, вони занепокоєні тим, що вони ще не знають, як реагувати на талібів, оскільки є дві тези щодо Талібану. Одна – що Талібан – це національний рух, амбіції якого не виходять за межі Афганістану. Тобто вони думають про Афганістан, їм важливо, що в Афганістані, і сусіди їх не дуже цікавлять. І друга теза – це про те, що навпаки успіхи талібів можуть надихнути інші ісламські екстремістські угруповання або організації, які існують, наприклад, в Узбекистані та Таджикистані, яких загнали в підпілля в свого часу, і які можуть здійняти повстання і може навіть отримати підтримку від Талібану сусіднього. І я так розумію, поки що ні Таджикистан, ні Узбекистан, ні Іран не знають, що будуть робити далі таліби. Талібан сам через свої офіційних представників намагається всіх запевнити в тому, що вони, мовляв, не будуть претендувати на сусідні там території, вони не будуть здіймати якісь повстання. І, мовляв, їх цікавить лише їхня країна. Ну, тут питання віри, вірити чи не вірити їм. Але проблема, я думаю, що вони захоплюють оці всі прикордонні застави більше не для того, щоб не для конфлікту з сусідами, а для того, щоб здійснити тиск на центральну владу. Бо перекриваючи транскордонні логістичні вузли, вони таким чином позбавляють центральну владу прибутків від торгівлі і можуть посилити на них тиск в торгах, політичних торгах наступних за формування нової влади. Тобто вони, по суті, показують, що дивіться, давайте нам якусь велику частку, щоб ми брали участь в новому уряді, постамериканському, назвемо це так, або ми перекриваємо регіональну торгівлю, бо, по суті, ефективний контроль зараз здійснюють саме таліби над кордоном. А хто на міжнародній арені може підтримувати рух Талібан? І тут варто б згадати, що от сьогодні відбувався черговий візит представників Талібану до Москви, і це вже третій візит їхній до Москви за останній час. Як країни регіону, які хотіли б посилити свій вплив, тут варто б згадати було б і Росію, і Китай, які дуже хочуть утвердитися в цьому регіоні, як вони будуть підтримувати, чи як спостерігати, чи впливати на цю ситуацію? Безумовно, після того, як Сполучені Штати остаточно виведуть свої війська, Афганістан відкриється для нових гравців. Скоріше за все, в Афганістан після Сполучених Штатів почнуть заходити нові країни. І я думаю, це будуть регіональні країни, в першу чергу. Це ті країни, які, по-перше, мають ресурси для того, щоб туди зайти. По-друге, мають комерційні і бізнес-інтереси в Афганістані, або вони там вже присутні, їхні компанії. По-третє, мають контакти з Талібаном. Це дуже важливо. Ті, хто мають контакти вже налагоджені з талібами або з частиною їхнього керівництва, вони вже мають якісь переваги над іншими, щоб зайти в новий Афганістан, де Талібан, вочевидь, буде грати якусь політичну роль доволі активно. Які це країни? Це Саудівська Аравія, Емірати, Катар, Туреччина, Іран, Пакистан, Індія, Китай, Російська Федерація, Узбекистан і Таджикистан. Ну, як сусіди. Можливо, ще там низка держав, про які ми ще не знаємо, але це основні. Сполучені Штати, як я вже сказав, вони будуть присутні глобально, але, скоріше за все, будуть діяти через своїх союзників. Зараз ставка робиться на Туреччину і Катар, оці дві країни. Безумовно, те, що відбувається з візитом талібів в Москву, це давня історія. Вони вже кілька років ведуть з ними переговори. Це ж не перший візит, я, правда, не пам'ятаю, який саме, там третій чи четвертий? Третій візит. Це не перший візит талібів в Москву, і росіяни намагаються таким чином встановити з ними контакт, щоб після виведення військ теж якось мати можливість зайти в Афганістан. Правда, я думаю, не воєнними методами, а політично. Так само, до речі, ж діють інші країни. За день до візиту до Москви представники Талібану і афганського уряду були в Ірані, в Тегерані, де проводили переговори за посередництво іранців. Тобто ще, окрім налагодження контактів, по суті, триває боротьба за те, яка з країн зможе ще стати посередником
між афганським урядом, який зараз сиплеться, по суті, по всіх фронтах, і Талібаном, який наступає і, скоріш за все, буде тією силою, яка буде формувати нову політичну владу. Тому я думаю, що тут, а китайці, вони давно, років 5 точно, якщо не раніше, мені відомо про 5 років, це точно, що вони зберігають контакти з Талібаном через Пакистан. Пакистан сьогодні виступає союзником Китаю, і через пакистанців відбуваються контакти з талібами. Китай, безумовно, буде грати велику роль в Афганістані, хоча б з тієї причини, що для китайців є одне питання, яке їх дуже сильно цікавить після приходу до, якщо таліби прийдуть до влади, це домовитися з ними, щоб вони не чіпали Сіньцзян-Уйгурський регіон, який межує з Афганістаном, де проживають етнічні китайські уйгури, мусульмани, серед яких чимало прихильників радикальних ідей ісламістських, і які мають контакти з талібами. Я нагадаю, що в лавах Талібану чимало бійців уйгурів воюють сьогодні. І це китайців дуже сильно непокоїть, тому вони будуть через Пакистан намагатися домовитися з талібами про такий собі пакт про ненапад. Мовляв, ми вас визнаємо, дамо вам гроші, інвестиції, а ви не чіпайте синьцзянську проблему. Тим більше зараз, коли, як ми бачимо, питання уйгурів все активніше піднімають на міжнародній арені країни Заходу і Сполучені Штати. Багато афганців намагаються самостійно озброюватися, щоб захищати свої території. А чи не може це спричинити новий трафік контрабандної зброї? І звідки вона може прийти до Афганістану? Всі потоки зброї, наркотиків, які транспортуються, які наявні в Афганістані, навколо Афганістану, вони збереглися насправді. І я думаю, що після виведення Сполучених Штатів питання не в зміні самих маршрутів чи товарів, якими торгують, а скоріше в тому, хто сяде на ці потоки. Американці, коли зайшли в Афганістан, не те, щоб контролювали ці маршрути, але вони про них знали і намагалися їх регулювати, наскільки це було можливо. А це було практично неможливо. Але принаймні, вони могли регулювати. Принаймні про них знали. Про них знали. Вони могли якось впливати на ситуацію. Вони впливали, зовні. Вони працювали з регіональними партнерами, щоб хоча б якось втримувати під контролем. Вони знали про цю проблему. Всі про це, в принципі, знають. Зараз питання буде в тому, хто збереже контроль над цими потоками і, відповідно, прибутками. В самому Афганістані чимало політичних сил, які хочуть забрати цю частку у прозахідного уряду, оскільки вважають, що він довго не протримається, і у інших місцевих еліт, які на цьому сидять. Талібан, знову-таки, який причетний до маршрутів, особливо до вирощення і продажу наркотиків і опію, вони теж будуть намагатися утримувати контроль, але зрозуміло, що чимало регіональних країн захочуть прибрати це питання для себе, до своїх рук. Хоча є і країни, які занепокоєні тим, що, скоріше, вони вважають, наприклад, Іран і Китай вважають, що після виведення американських військ маршрути озброєння і потоки контрабандного озброєння і наркотиків лише збільшаться їхні обсяги. А дуже ж багато цього йдуть якраз, якщо говоримо про наркотики, дуже багато йде як в Азію, так і в Європу. В Європу особливо. Тут, до слова, треба згадати, що в 90-х роках і на початку 2000-х, коли Талібан був при владі, фіксувалися рекордні збори опійного маку і поставки його за кордон. Як ви вважаєте, чи зростуть урожай опійного зілля за цих умов? І чи зможе цей наркотрафік добратися до Європи, зокрема до України? Так, абсолютно. Так можна більше навіть сказати. Під час американської військової присутності в Афганістані посівні площі маку, де вирощували опій, вони збільшилися, а не зменшилися. Тут є кілька причин для цього. З одного боку, американці не могли, очевидно, там все контролювати, якось з цим боротися ефективно, не змогли. З іншого боку, цей же бізнес, він процвітає, тому що афганцям нема чого більше робити. Це найбільш прибутковий бізнес. Тобто, звичайний афганець, він з одного
одного врожаю може отримати, по суті, доволі непогані гроші і прожити на них, там, прокормити свою родину. У них просто іншого, інші, тому що інші сфери, інші галузі не дуже сильно розвинені в Афганістані, особливо сільське господарство. Не весь ґрунт в Афганістані можна, ну, нормально, там же немає нормальної системи зрошення земель, щоб вирощувати щось інше і продавати. Відповідно, чимало людей просто від, ну, в них нічого не залишається, окрім як долучатися до цього бізнесу. І я думаю, що після виведення військ нічого не зміниться. Ну, тому що тут, звісно, все буде залежати від того, яку політику будуть вести, наприклад, ті ж таліби. Ну, вони ж себе позиціонують як нову владу, і, наскільки я розумію, вони мають амбіції створити якусь економічну програму, якусь вести політику. Ну, я не думаю, що вони захочуть знову бути якимись... ну, знову повторити 90-ті роки, коли ніхто з ними не співпрацював. Але тут велике питання. Ну, в мене сумніви, що від цього... Ну, в мене сумніви, по-перше, що від цього бізнесу відмовляться, а по-друге, що таліби чи будь-яка нова влада зможе дуже швидко створити якусь альтернативу. Тобто якось... Це ж треба вмовити, переконати афганців в тому, що можна вирощувати щось інше, окрім опію, що буде приносити такий же або більший прибуток. Тобто це, ну, дуже велика справа, над якою треба працювати роками. Треба згадати, що Талібан усунули після терактів 11 вересня. 2001-го. Саме тоді, коли міжнародний терорист Усама Бен Ладен оголосив, що буде переховуватися в цьому регіоні. І це стало приводом для вторгнення Сполучених Штатів до Афганістану. І міжнародна коаліція їм допомагала. Тобто Талібан таким чином, в принципі, він не був розгромлений, але перейшов підпілля. І ці роки підпілля стали йому часом для переосмислення. Але поговоримо про таку ситуацію, що, в принципі, регіон радикалізується. Чи може під впливом цієї радикалізації, ну, вирости, наприклад, якийсь новий Усама Бен Ладен, який буде фанатиком радикальних ідей і буде погрожувати світу? Чи його одразу виявлять і знешкодять? Такий ризик є. Власне, основне занепокоєння, яке викликає ситуація в Афганістані у багатьох країн, воно ж в основному і пов'язане з питанням безпеки. Я припускаю, що багатьом країнам там не дуже сильно їх, ну, їм не дуже так і важливо прям питання, ну, там, безпосередньо Талібану чи його там майбутньої ролі в Афганістані. Мені здається, їм байдуже по великому рахунку. Все, що непокоїть інші країни, це щоб Афганістан після виведення військ не став знову схованкою для різних терористичних угруповань, які потім його використають як плацдарм для атак, ну, в різні напрямки. Як це було під час з Аль-Каїдою на початку 2000-х. Власне, мета була американських військ, перебування 20 років – це зупинити поширення тероризму у світі. Так, це одна з задач. Ну, їхня перша задача в 2001-му була доволі коротка. Це повалити режим Талібану знищити Усама Бен Ладена і знищити бази Аль-Каїди в Афганістані. І вони виконали цю задачу. Це потім вже вони собі придумали, ну, вирішили, що в них ще є задачі. І вони зайнялися цим державним будівництвом, великим будівництвом в Афганістані, яке якраз провалилося, тому що це вже була задача, як то кажуть, сверхзадача, це було більш комплексне і складна, ніж просто знищити там якихось лідерів. Я думаю, що одним з предметів переговорів між американцями і Талібаном в Катарі, коли вони домовлялися про виведення військ, було питання безпеки. Я не виключаю такої ситуації, що таліби, коли прийдуть, якщо чи коли прийдуть до влади, вони будуть співпрацювати з країнами для нейтралізації більш радикальних угруповань. Наприклад, в Афганістані з 2014 року діє місцевий філіал Ісламської держави, який там з'явився після появи терористичної організації «Ісламська держава» в Сирії та Іраку. І їх з часом придушили таліби. Тому що між талібами і Ісламською державою є серйозні релігійні та ідеологічні протиріччя. І я думаю, що і поки що Ісламська держава в Афганістані, по суті, вона була нейтралізована силами талібів, які не хотіли конкурентів. Я думаю, на цьому будуть грати різні країни, в тому числі країни Заходу, для того, щоб домовитися з талібами принципово, що там, окей, ми вам дозволяємо там керувати, керуйте, але якщо будуть з'являтися от подібні загрози,
ви будете їх знищувати. Ну, якщо треба, там вони будуть в партнерстві з іншими країнами. От я думаю, що може діяти така схема, яка була б гарантією для сусідніх держав, що Афганістан не перетвориться на чергову чорну діру, звідки будуть виходити якісь нові аль-Каїди, ісламські держави і подібні угруповання. Тут останнє питання. Що варто з цієї ситуації винести Україні? Україна сподівається на допомогу Європейського Союзу, Сполучених Штатів, багато мільйонів вкладення. В принципі, так само, як і Афганістан, сподівався і отримав трильйон доларів. Але щойно американці пішли, місцева влада втрачає свій контроль. По суті, так. Тут залежить від того, чи є бажання створювати цю державу. Чи є бажання використовувати цей наданий досвід і використовувати ці гроші для того, щоб об'єднувати державу, а не просто отримувати дивіденди? Абсолютно вірно. Україні варто винести, ну, по суті, три уроки з цієї ситуації. Я не порівнюю ситуацію там в Україні чи в Афганістані, мова не про це. Перше, якщо у держави, наявність у держави сильного союзника, який готовий надавати ресурси і там воювати разом, ще не є панацеєю від рішення усіх проблем. У Афганістану за спиною був потужний союзник, Сполучені Штати. Ну, по суті, наддержава в світі, яка має там дуже великі ресурси, військові, технології. Але, тим не менше, як ми бачимо, це не допомогло афганському уряду. І вони не змогли ні перемогти у війні, ні трансформувати свою країну, попри те, що в них був потужний союзник. Тобто наявність сама по собі наявність союзника не гарантує, що країна зможе цим скористатися правильно. Тобто, і плюс, ну, це не є гарантією вирішення там деяких проблем, які існують. Тобто не треба все віддавати, не треба розслаблятися, якщо є союзник. Те, що в Україні, мені здається, от є ризик, що раз у нас там нас підтримує Захід, Сполучені Штати, можна розслабитися, нічого не робити, вони вирішать за нас. Не вирішать. Афганістан це показав. Причому в Афганістані Сполучені Штати навіть реально намагалися самі в ручному режимі там щось вирішувати, тренувати поліцію з нуля, створювали там оці бригади командо, ну, спецназу, які там сьогодні є найбільш боєздатними. І то навіть вони здаються в полон, не хочуть воювати. Що вже говорити про інші питання. Другий урок для України – це те, що скільки б грошей не давали, це теж не означає успіху, тому що грошима можна користуватися по-різному. Можна взяти там 150 мільйонів доларів і використати їх дуже ефективно там і змінити якийсь аспект там життєдіяльності держави чи якоїсь інституції, і буде дуже круто. А можна взяти мільярд доларів, чи майже там в випадку Афганістану 928 мільярдів вони вклали в це, і на виході нічого не отримати. Тобто це питання до України в тому плані, що у нас теж є, ну, є подібні проблеми, як були з Афганістаном. Це високі рівні корупції, недовіра країн передавати якісь занадто чутливі, сильні військові технології і неефективність державних і соціальних інститутів. І третій урок, якщо країна не бачить певних трендів, вона програє тим державам, які бачать ці тренди. У випадку Афганістану афганська центральна влада не помітила, як Сполучені Штати почали розвертатися від ідеї безумовної підтримки афганської влади до ідеї «ми маємо вивести війська з кимось і домовитися з талібами». Тому що це ж не нова історія. Розворот цей почався ще при пізньому Бараку Обамі в 15-му році і завершився от через Трампа вже за Байдена. Тобто, поки вони вели переговори з талібами, афганська влада продовжувала займатися тим, чим займалася. Сперечалися за посади, за гроші, за вплив, за різні міністерські крісла і не помітили, як... Ну, власне, так, як зараз відбувається в Україні. Да, тобто, коли держава не помічає якби системного тренду, от як ми, це, наприклад, стосується нас в плані глобального протистояння Америки і Китаю сьогодні, да, Україна, між якими перебуває Україна. Тобто, якщо ми не помічаємо якийсь тренд, ну, ті країни, які зуміли це помітити, вони переграють нас завжди. І неважливо, скільки там, які союзники, які там альянси підтримують, скільки грошей не дають. Ну, аналітика глобальних трендів, вона завжди вирішує. Зрештою, вона стає вирішальним фактором, коли країна, яка показує, чи країна здатна адаптуватись під мінливий світ, чи вона не здатна адаптуватись, нічого не бачить і зникає разом зі старим світовим порядком. Я вам дякую за цю цікаву розмову. Нагадаю, у нас в гостях був аналітик Українського інституту майбутнього,
міжнародний оглядач, експерт Ілія Куса. Дякую вам за ефір. Дякую. Країна, що вигадала футбол, приймає фінал Євро-2020. І не лише приймає, збірна Англії вперше в історії змагається за перемогу у цьому престижному європейському чемпіонаті. На таку подію в королівстві марно сподівалися багато років. І от цей момент настав. Тепер футбольними фанатами стали від найменших до найстарших. До слова, серед них королева Великої Британії Єлизавета ІІ та прем'єр-міністр Борис Джонсон. Їхній суперник – сильна команда Італії. Про дорогу кожної зі збірних до фіналу та емоції, які переповнюють вболівальників, спеціально для часу за Грінвічем розповість з Лондона Ірина Родіна. Шалені емоції заполонили Англію після перемоги над збірною Данії. Крики і співи невщухали в Лондоні усю ніч. У фан-зоні на Трафальгарській площі, де я зараз перебуваю, фанати стежили за перебігом гри. Здається, що англійські вболівальники зовсім забули і про коронавірусні обмеження, та й просто про безпеку. Уночі після гри вони перекрили площу Пікаділлі, видиралися там на автобуси, застрибували на телефонні будки, палили фаєри, заспокоювати оскаженілий від радості натовп приходила поліція. Наша мрія стає реальністю. Як англієць, як футбольний фанат, я про це міг лише мріяти. Я народився в 91-му році. Ми ніколи не бачили нічого подібного. Це найкраще почуття. Нумо Англія! До фіналу Англія потрапила завдяки перемозі над данцями із рахунком 2-1. Вирішальний гол із пенальті забив англійський форвард Гаррі Кейн. Боротьба зі збірною Данії була непростою, але англійці мали надзвичайно потужну підтримку. Стадіон Вемблі працював на 75% своєї потужності, тобто там було майже 67 тисяч футбольних фанатів. Серед них і прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, і принц Вільям. Для того, щоб потрапити на стадіон, фанати мали бути або двічі вакцинованими, або мати негативний ПЛР-тест. Нам довелося добряче попітніти, щоб знайти слабкі сторони збірної Данії. Але ми це зробили, і це можливість тепер бути на Вемблі у фіналі. Для нашої нації це перший фінал на європейському чемпіонаті. Італійці потрапили до фіналу завдяки перемозі над іспанцями з рахунком 4-2 у серії пенальті. Тож і Лондон, і Рим зараз завмерли в очікуванні. Міста майорять прапорами, квитки на Вемблі вже давно розпродані. Місць у закладах, де транслюють футбольні матчі, як і у фан-зонах, уже немає. Ще ніколи наша збірна так далеко не заходила. Я вболіваю з 9-річним сином, і ми вважаємо, що збірна Англії нині грає пречудово. Я 100% не піду на роботу в понеділок. Емоції беруть гору. Англія давно не створювала такого вибуху адреналіну. Ім'я переможця чемпіонату Європи з футболу стане відоме уже у неділю. Тоді й побачимо, чи «It's coming home», як співають англійські фанати, чи «It's coming to Rome». З Лондона Ірина Родіна. Час за Грінвічем. Лазурове узбережжя та червоні хідники. Після коронавірусної паузи найкращих режисерів та акторів знов збирає Каннський кінофестиваль. Уперше від початку пандемії більшість заходів відбувається наживо. Утім, усі учасники та гості змушені носити маски та дотримуватися соціальної дистанції. Маски знімають лише для проведення фотосесії. Цьогоріч у конкурсній програмі 24 стрічки, більше, ніж будь-коли. Ймовірно, організатори хочуть надолужити втрачене. Є й дві українські стрічки, утім, вони не борються за головну нагороду – золоту пальмову гілку. А ще Канни йдуть в маси. Окрім традиційних фестивальних стрічок, гостям покажуть дев'яту частину «Форсажу». Це такий типовий літній блокбастер про найкрутезніші автомобілі та карколомні пригоди. Про сюрпризи і несподіванки Каннського кінофестивалю розповість Вероніка Орєхова. Лазурове узбережжя знову осяяне розкішю. Дорогі яхти пришвартовані поблизу набережної Круазет. Знамениті сходи палацу фестивалів прикрашає червона доріжка, а на хіднику велично походжають найвідоміші світові зірки у діамантах та сукнях от кутюр. Глядачі займають місця у величезному кінозалі «Люм'єр» або просто неба на пляжі. Каннський кінофестиваль знову чекає на гостей. Було мрією знову повернутися сюди після двох років.
роки очікування відтоді, як світ відчув кардинальні зміни, зворушливо і просто чудово знову бути в Каннах. Це розкіш – знову побачити друзів та колег, відчути цю особливу атмосферу. Торік саме Каннський з усіх знаменитих кінофестивалів найбільше постраждав через коронавірус. Його скасували, і це вчетверте після Другої світової війни. Французький кінофорум не відбувався 1948-го і 1950-го через брак коштів та у 1968-му через масштабні студентські протести. Цього року організатори відмовилися провести захід онлайн і таки зібрали всю кіноеліту на Лазуровому узбережжі. Щоправда, на 2 місяці пізніше запланованого. Враження від відкриття з Канн часу за Грінвічем розповів Олексій Тарасов, який як кінокритик уже понад 10 років поспіль відвідує фестивалі. Кіно продовжувало жити навіть під час пандемії, але ми знаємо, що всі були закриті. Всі, без винятку, актори, режисери, які виходять на сцену Каннського фестивалю, то вони говорять про те, що так, ми дуже раді. На вулицях відчувається свято. Ну, всі повертаються до життя. А ще до відкриття Канн у Франції послабили карантинні обмеження. Скасували комендантську годину, дозволили ходити на вулиці без масок. Від 9 червня країна відчинила кордони для повністю вакцинованих туристів. А формат фестивалю через пандемію все ж змінили. Ми поки що не здолали пандемію, тож мусимо бути обачними та обережними. Гості зобов'язані дотримуватися соціальної дистанції. Квитки на прем'єри продають онлайн. І глядачі, і кінозірки мають бути в масках. Знімати їх можна лише для фото. А на червоній дорозі Місці жодних обіймів та поцілунків. Побачити новинки кінематографу можуть усі, хто зробив 2 щеплення, але тільки препаратами, схваленими в ЄС, або ж приїхати з негативним тестом на коронавірус. Ви маєте, що кожні 2 дні плювати в таку трубочку, здавати тест на ковід, вам надсилають QR-код, і ви саме за цим QR-кодом можете потрапити в деякі зали. Та навіть попри обмеження та суворі правила безпеки, у Каннах панує атмосфера свята. Кіномани ще за кілька годин до відкриття фестивалю займали місця на набережній Круазет, щоб побачити улюблених зірок хоча б здалеку. Фестиваль має неабияке значення не лише для Франції, оскільки вона приймає зірок, а й для кінематографу загалом. Я щасливий, що можу бачити це дійство на власні очі. Коронавірус поставив кінематограф на паузу. В усьому світі призупиняли зйомки, відкладали головні прем'єри. Тож організатори Канн сподіваються, цьогорічний кінофорум відродить індустрію після пандемії. Організатори Каннського кінофестивалю доклали всіх можливих зусиль, аби запросити якомога більше знаменитостей, щоб показати, що світ повертається до нормального життя. Люди, як ніколи, потребують атмосфери свята та гламуру. Бурхливими оплесками шанувальники кіно зустрічали знімальну групу фільму «Аннет». Саме цей мюзикл відкривав 74-й Каннський кінофестиваль. Це перша стрічка французького режисера Леоса Каракса за 6 років простою. І перша його – англомовна картина. Химерна історія стосунків естрадного коміка та оперної співачки. Кінозірки Маріон Котьяр і Адам Драйвер грають молоду пару, чиє життя перевернуло народження доньки Анет, загадкової дитини з винятковою долею. Над сценарієм і музикою для фільму працювали засновники культового у 1980-х рок-гурту «The Sparks». Цьогоріч конкурсна програма «Канн» – справжній подарунок кіноману. Покажуть чимало фільмів, які разом із фестивалем чекали на прем'єру 2 роки. Більшість режисерів навмисне не випускали вже готові стрічки в прокат, щоб все-таки їхня прем'єра відбулася саме в Каннах. Це, зокрема, і французький вісник Веса Андерсона. Комедійно-драматичний фільм від режисера готелю «Гранд Будапешт» і «Королівства повного місяця» був готовий ще більш як рік тому. Реліз через пандемію переносили щонайменше тричі. У трьох новелах історія журналістів французької редакції, вигаданої американської газети. Стрічка сповнена вінтажного антуражу та невичерпної дотепності. Режисер знову зібрав плеяду улюблених акторів. Від Тімоті Шаламе до Тільди Суинтон, від Франсіс Макдорманд і до Едріана Броуді та Біла Мюррея. Oh.
цьогорічні Кани триватимуть рекордні 12 днів. За нагороду боротимуться 24 фільми, більше, ніж будь-коли в історії. А загалом у межах фестивалю публіці представлять 60 картин з усіх континентів. Долю золотої пальмової гілки вирішуватиме журі на чолі з американським режисером Спайком Лі. Він став першим темношкірим фільмотворцем на цій престижній посаді. Цього року в Каннах представлять нові неординарні картини на будь-який смак. Буде і голівудський гламур, і авторське кіно, і жанровий кінематограф. Серед картин у конкурсній програмі вже є перші фаворити. Це, зокрема, стрічка Франсуа Озона «Все минуло добре» із Софі Марсо в головній ролі. Зовсім інше кіно – голівудський блокбастер «Форсаж 9» із Віном Дизелом у головній ролі. Стрічка теж довго чекала на прем'єру. Побачать глядачі на великих екранах і дві українські картини. Але вони не боротимуться за нагороди. Це фільм «Ольга» про українську гімнастку. Автор сценарію і режисер француз Елі Граб. Але знімали кіно за участі української кінокомпанії. Представлятиме Україну на Каннах і документальний фільм «Бабин Яр. Контекст» режисера Сергія Лозниці. Це два десятки епізодів, змонтованих з архівних матеріалів. Фільм покажуть у програмі спеціальних показів. Щодня журі та глядачам показуватимуть два фільми з конкурсної програми «Володаря заповітної золотої пальмової гілки» оголосять 17 липня. А поки що вузькі вулички Кан, як і раніше, заповнені туристами. А кав'ярні заполонила фестивальна публіка. Знамениті сходи палацу фестивалів осяяні зірками, а весь світ упродовж майже двох тижнів, затамувавши подих, дізнаватиметься про головні стрічки кіносезону. Вероніка Орєхова, «Час за Гринвічем». Не лише кінобомонд потішив нас цього тижня, а чим запам'ятався буремний світ, давайте пригадаємо разом. Ми був Михайло Прудник та програма «Час за Гринвічем». Побачимося за тиждень на 5-му каналі. Хай вам щастить!